Першими на парадні відзвітували комунальні служби. За тиждень до управителів житлового фонду надійшло більше 130 заявок на виконання аварійно-відновлювальних робіт. Левова частка з них стосувалась відновлення електропостачання. Лагодять комунальники й інші системи. Виконуються роботи по заміні труб центрального опалення. Тобто ми продовжуємо виконувати поточний ремонт. Двірники виконують роботи з посипки, зчищення снігу. Підрядні організації виконують роботи по ревізії запорної арматури холодного водопостачання та центрального опалення. Серйозних аварій на водо- і тепломережах не було. А ось управлінню міського господарства за тиждень довелося замінити на вулицях Покровська 23 лампи та 17 світильників. Крім того, зараз займаються розпилюванням видаленої ще в теплу пору року деревини та висадкою петуній у теплицях – більше 40 тисяч штук. Кипить робота і на освітній ниві. Продовжується оформлення учнів зони АТО на екстернатне навчання. Було вже закінчено прийняття учнів на дистанційне навчання у загальноосвітню школу номер 9 через те, що ми мали змогу брати учнів тільки протягом першого семестру. На парадній нараді було зазначено, що продовжується набір хлопчиків до дитячої хокейної команди, яка уже двічі безкоштовно їздила на тренування до льодової арени в Дружківці. Кількість дітей збільшилась у порівнянні з прошлим разом вдвічі. На той неділі у нас їздило 26 чоловік, зараз їде 38. Це після того, як наші дітки з'їздили, пішла хороша реклама, батьки побачили. І наша задача – 50 дітей ми повинні набрати. Я думаю, на наступну тренування ми вже поїдемо 50 чоловік. Поки ми набираємо тільки мальчиків. Якщо ми наберемо зараз команду мальчиків, і вони будуть регулярно їздити, то наступний шаг – ми будемо набирати команду дівчаток. А міське управління соцзахисту населення відзвітувало про проведене серед відвідувачів опитування, участь у якому взяли близько 200 людей. Більшість оцінили роботу спеціалістів управління добре. Зауваження ж врахують в подальшій роботі. Медики розповіли, що знизилась захворюваність на гострі респіраторні інфекції, як серед дітей, так і дорослих. За тиждень в Покровську народилось 18 дітлахів. Один пацієнт з обстрілюваної Авдіївки, який лікувався в хірургічному відділенні, благополучно виписався додому. Натомість з військового госпіталю сюди надійшов ще один поранений цивільний.